Недбальство чи зрада? У мережу потрапили особисті дані українських бійців. Фото, домашні адреси та навіть мобільні телефони виклали на сайті трилітерного територіального ДНРівського псевдоугруповання. Хлопці, що впізнали себе на фото, вважають, що це свідомий злив інформації. Адже фотографії, де вони у формі для посвідчень бійцям батальйону «Шахтарськ» робили в Дніпропетровському обласному управлінні МВС. Батальйон уже розформували, бійці розійшлися по інших підрозділах, але їхні дані тепер у загальному доступі. Як таке сталося, у Дніпропетровську розпочали службову перевірку. Це на посвідчення нас фотографували у Дніпропетровському УВД. Там формувався батальйон «Шахтарськ», він нині «Торнадо» називається. Фото ці нам на руки не видавалися, оці, на флешки не скидалися теж. Тобто вони були у особових справах. Тобто витік був за